Добрий день всім. Так, сьогодні у нас друга тема архітектура сховищ даних. Презентація ваша всі переглянула, все добре. Значить, трошки вступного слова, чого буде стосуватися сьогодні наша тема. Значить, ми розглядаємо архітектурні рішення, які є у проєктуванні сховищ даних, підходи, які зараз використовуються, і обох сучасних засобів, інструментальних відповідних виробників програмного забезпечення, це IBM, Oracle, Microsoft, які дозволяють реалізувати сховище даних розроблене та супроводжувати його протягом всього життєвого циклу. Ми розглянемо ряд питань, які ви зараз бачите на слайді, і перша доповідь від студента за по першому питанню типу архітектур сховищ даних. Прошу. Давайте підходи до планування. Доброго дня, шановна аудиторія. Темою моєї доповіді є підходи до проєктування сховищ даних. Як відомо, сховище даних – це порівняно нове технологічне рішення, яке стало широко використовуватися тільки на початку 90-х років 20-го століття. До вашої уваги основні пункти, на які я зверну увагу. З точки зору архітектури сховища даних існує дві відмінні школи думки – метод Інмана та метод Кімбала. Вони обидва переглядають сховище даних як центральний репозиторій даних для підприємств. В основному вони служать для звітування підприємств, і вони обидва використовують ETL для завантаження сховищ даних. Основна відмінність полягає в тому, що структури даних моделюються, завантажуються та зберігаються в сховищі даних. Ця різниця в архітектурі впливає на початковий час доставки сховища даних та можливість адаптації майбутніх змін. Коли потрібно спроектувати та проводити сховища даних з нуля, які архітектурний стиль архітектора повинні? Що ж, тоді почнемо з методу Інмана. Підхід Інман до побудови сховища даних починається з моделі корпоративних даних. Ця модель визначає основні тематичні напрямки та найголовніше – основні юридичні засоби, з якими працює компанія, і такі об'єкти, як клієнт, продукт, постачальник тощо. З цієї моделі створюється детальна логічна модель для кожного підприємства. Всі деталі, включаючи бізнес-ключі, атрибути, залежності, участі, відносини, будуть зафіксовані у детальній логічній моделі. Ключовим моментом тут є те, що структура сутності побудована в нормованій формі, що дозволяє як можна більше уникнути надмірності даних. Це призводить до чіткої ідентифікації бізнес-концепцій та уникнення аномалій оновлення даних. Наступним кроком є побудова фізичної моделі. Фізична реалізація сховища даних також нормалізована. Це те, що Інман називає сховищем даних. Ця нормалізована модель робить завантаження даних менш складним, але використання цієї структури для записів досить складне, оскільки воно включає багато таблиць та об'єднань. Робота такого сховища починається зі скоординованого добування даних із джерел. Після цього завантажується реляційна база даних з третьої нормальної форми, яка містить атомарні дані. Вийшло нормалізоване сховище, яке використовується для того, щоб наповнити інформацією додаткові репозиторії презентаційних даних, тобто даних, підготовлених для аналізу. Ці репозиторії, зокрема, включають спеціалізовані сховища для вивчення і видобутку даних, а також вітрин даних. А сховище даних побудовано за допомогою моделі. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую. Значить, поки готується наступний доповідач, ми підсумуємо. Говориться, що коли ми починаємо проєктувати будь-яку систему, чи то систему орієнтовану на об'єкти, чи то система, яка орієнтована на бізнес-процеси, в будь-якому випадку ми починаємо з аналізу предметної області, і в тому чи іншому разі ми перше маємо відповісти на питання, навіщо нам потрібна ця система. І потім вже після аналізу умов, в яких буде працювати система, це і апаратні умови, і платформа, яка є, чи планується розширення, чи ні, тоді вже після цих факторів обирається той чи інший підхід. І тепер, плавно після підходів, ми розглянемо з вами архітектурні рішення, які зараз існують для сховищ даних, і завершимо засобами їх реалізації.
До речі, з вами ми спілкувалися по розробці сховища даних. Ось з цього треба починати. Дуже детально пропрацюєте цей матеріал. Проєктування. Так, саме підходи треба визначитись на початку, як от в предметній області, який підход ми будемо використовувати під час роботи. Так, наступна архітектура сховищ даних, вже більш детально давайте розглянемо. Наша нова аудиторія, далі я продовжу розповідати про архітектуру сховищ даних. Можемо бачити зміст, в якому компоненти, основні архітектури, факти, що будуть впливати на архітектуру, та які найбільш успішні архітектури є в наш час. Що таке архітектура сховищ даних? Сховище даних – це складна комп'ютерна система, а під архітектурою сховища даних розуміють сукупність програмно-апаратних компонентів, сукупність технологічних і організаційних рішень, що використовуються для створення, розробки і функціонування сховищ даних, тобто вид переворотного забезпечення, програмного забезпечення, вибір способів взаємодії їх та вибір способу вирішення проєктних задач у розробці. А далі ми бачимо компоненти сховищ даних. Визначення даних з різних баз даних, засоби трансформації та очищення даних, програмне забезпечення, засоби для об'єднання джерел даних з сховищем та клієнта з сервера. Існує, можемо виділити 5 основних архітектур. Це незалежні вітрини, шина взаємодії вітрин, архітектура зірка, централізоване сховище та федеративна архітектура. Далі ми можемо бачити найбільш частоту використання певних архітектур. Домінуючою архітектурою є архітектура зірка. За нею шина вітрин і централізована архітектура. І лише невеликий процент проєктів заснованих на незалежних вітринах та федеративній архітектурі, де реалізовані на інших системах. Дякую за увагу. Дякую. Так, невеличкі носи. Дивіться, я прошу на наступну лекцію обов'язково взяти з собою інтелектуальні карти, які ви зробите по першому цим двом питанням. Ну, чому? Тому що ми почнемо йти в сторону індивідуальних ваших завдань, і буде такий невеличкий, ну, практичний етап, частинка на нашій лекції, де я вам видам завдання на команди, ми подивимось, так? І зробимо щось типу мозгового штурму, щоб ви визначилися, яка архітектура більше підходить до конкретно вашої реалізації. Mm-hmm. Тому що це, по-перше, перший етап, да? І щоб я побачила, що ви йдете в вірному напрямку, і потім підете на індивідуальне виконання цього завдання. Тому ці два перших питання, бо сучасні інструментарії, да, засоби реалізації, які ми зараз розглянемо, то вже ми пізніше до нього повернемось на стадії реалізації. Ось, і тому, ну, на парах ми працюємо з вами з мікрософтовським софтом, так, який є в нас по тому курсу. Ось, а визначити з архітектурою і з цілями і задачами наших систем, які ви будете проєктувати. Тому в наступному разі зробимо такі практичну частинку на лекції, ну, невеличкі кейси. Тому карти, щоб систему ви надійшли, то добре, і з собою візьміть обов'язково на заняття. Сучасні засоби реалізації. Коли ми підходимо до етапу вже реалізації спроєктованої системи, нам необхідно зорієнтуватися також на ряд критеріїв, які дозволять нам обрати ті чи інші середовища для реалізації супроводження. Є окремі виділені, є комбінуючі моменти, коли ми можемо різні блоки систем на основі сховищ даних. Ви бачили вже сьогодні, ми зараз ще підсумуємо, що є і завантаження даних, і їх очистка, да, і потім розподілення між користувачами, які використовують вже якісь окремі кусочки інформації з цього сховищ даних. То можна на різних етапах використовувати різні програмні засоби. Але є декілька виробників, зараз вам про них розкажуть, які пропонують повний цикл підтримки сховища даних, то можете орієнтуватися і на ці. Прошу. Добре, шановна аудиторія. Сьогодні розгляну засоби реалізації і сповоження сховищ даних. Методи інтелектуального аналізу інформації часто розглядають як природний розвиток концепції сховищ даних. Головна відмінність сховища даних від баз даних полягає в тому, що їх створення і експлуатація прислідують різну мету. База даних відіграє роль помічника в оперативному управлінні організації. Сховище даних накопичує всі необхідні дані для здійснення задач стратегічного управління в середньостроковому і довгостроковому періоді. Ми можемо зробити висновки, що інтелектуальна інформація – це природній розвиток концепції сховища даних.
ключовим компонентом організації сховищ даних є технологія OLAP, яка базується на побудові візуалізації багатовимів цикподів. Та є така технологія Data Mining, яка дозволяє виявити нові знання, які неможливо отримати методами статистичного регресивного аналізу або економетрики. Дякую за увагу. Дякую. Ну, ми, власне, під Data Mining і перетримав всі сховищі даних, оскільки ми згадали на попередньому занятті, ми з вами розглядали відмінності між операційними базами даних і сховищами даних. Да? Ми не можемо зробити прогнози на розвиток нашої там фірми чи підприємства якогось, якщо будемо оперувати лише актуальними даними. Нам необхідно подивитися з вами, як відбувався, яка динаміка була в розвитку тощо. Значить, підсумовуючи сьогодні, замість висновків вам, так? Значить, архітектура сховища даних, саме визначення. Сховище даних – це дуже складний комплекс програмно-апаратний. Він складається з програмно-апаратних компонент, за визначенням, да, і технологічні, і організаційні рішення. Власне, містить всі компоненти, які в собі містить будь-яка інформаційна система. Да, у нас є ряд компонентів, яка автоматизована система має містити. І ось архітектура сховища даних, вона визначає, власне, вибір апаратного забезпечення, програмного забезпечення, той спосіб, який будуть взаємодіяти між собою програмно-апаратні компоненти. І також спосіб вирішення проєктної задачі. Починаючи від проєктної задачі, ми обираємо в залежності від тих умов, в яких буде працювати система, від тих задач, під які буде працювати система, ми обираємо те чи інше архітектурне рішення. І після того, як ми обираємо архітектуру рішення, ми починаємо проєктувати певні компоненти цієї архітектури сховища даних. Починати завжди треба засоби отримання даних з різних джерел. Чим характеризується сховище даних? Ми маємо різні джерела, неузгоджені, не согласовані між собою. Це є операційні бази даних, це є звіт 1С, наприклад. Так? Це є якісь звичайні документи, так звітні, але вони сформовані засобами текстових редакторів, електронних таблиць тощо. Ми маємо їх згрупувати, очистити, консолідувати. Далі бачимо, да, другий пункт – це трансформація очищення даних. Далі ми проєктуємо за програмне забезпечення бази даних, оскільки вона є основою для проєктування моделі сховища даних. Шляхом денормалізації ми будемо це почати більш детально на наступному занятті. Ми зараз подивимося перелік питань. І також засоби з'єднання джерел даних зі сховищем даних і клієнтів зі сервером. Так, як наші користувачі даних будуть отримувати власне цю інформацію для сформування тих синоптичних звітів чи